Новак Джокович упевнено йде до свого другого поспіль титулу на відкритому чемпіонаті Сполучених Штатів із тенісу. Серб у тригодинному поєдинку здолав опір аргентинця Хуана Мартіна Дель Потро 6-2, 7-6, 6-4. За вихід у фінал друга ракетка планети посперечається з Давидом Ферером, який вибив зі змагань Янко Тіпсаревича. Протягом зустрічі, що тривала майже 5 годин, ініціатива переходила від одного тенісиста до іншого. Проте фортуна була на стороні піренеця, що вирвав перемогу на тайбрейку в 5-му сеті.